Перша смерть від коронавірусу. Цього тижня від ускладнень померла літня жінка на Житомирщині. В Одеській області донині випадків захворювання на коронавірус не виявили. Можливо, тому, що банально немає тестів на цю хворобу. Тим часом у Києві презентували цілий законопроєкт про коронавірус. Хроніки пандемії далі у сюжеті. Жінка померла, і це пов'язано з... Перш за все, доволі пізним зверненням до закладів охорони здоров'я. Цього тижня в Україні зафіксували першу смерть від коронавірусу. Померла літня жінка з Житомирщини. В Одеській області, як і раніше, хворих на коронавірус поки не виявили. Але й тестів на цю хворобу у нас наразі немає. 3 березня міська інфекційна лікарня оголосила тендер на закупівлю відповідних експрес-тестів. Але аукціон має завершитися лише 19 березня. На це місто виділило понад 3 мільйони гривень. Водночас ще 1000 експрес-тестів пообіцяли придбати і для області. Для області ми на першому етапі закупаємо, виділяємо кошти для закупівлі 1000 тест-систем. То що робити, якщо ви підозрюєте у себе коронавірус? При гострих симптомах лікарі радять за можливості самоізолюватися, тобто обмежити контакти з іншими людьми і навіть звертатися до лікаря телефоном. Якщо людина відчуває в себе появи симптомів коронавірусу, а це звичайний ГРВІ, то для таких осіб ми рекомендуємо дотримуватися стандартних алгоритмів. Перш за все, це спостерігати за своїм фізичним станом, звернутися до лікаря телефоном за можливості самоізолюватися вдома і у випадку погіршення стану також викликати швидку медичну допомогу. Ще один варіант – викликати собі швидку. Але потрібно обов'язково пояснити, чому саме ви підозрюєте у себе коронавірус. Не варто витрачати час медиків дарма. Якщо у вас дійсно критичний стан, медики зобов'язані до вас приїхати. Якщо вам відмовляють, терміново заявіть про це на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я за телефоном, вказаним на екрані. Ми звернулися і до приватних лікарень, аби з'ясувати, чи готові вони приймати ймовірно хворих на коронавірус людей. Але ці медзаклади нам також порадили за будь-якої підозри звертатися не до них, а одразу у швидку або міську інфекційну лікарню. В будь-якому випадку це буде інфекційна лікарня. У нас немає інфекціоніста, ні тестів. Ксения, вы обращаетесь в инфекционную больницу или же вызываете скорую помощь по номеру 103? На данный момент только они обеспечены всем необходимым. Як виявити коронавірус у пацієнта з Одеської області? Оскільки тестів у нас поки немає, аналізи проводять у столичній лабораторії. Діагностування займає загалом 3 дні. Коронавірус шукають методом виключення. Тобто пацієнта спершу перевіряють на ГРВІ та грип. І якщо ці дослідження не підтверджуються, тоді роблять тест на коронавірус. Перевантаженість лікарень та пацієнти у коридорах – це наразі фейк. А підпоріг захворюваності на ГРВІ дійсно перевищений на 20%. Втім, така ситуація відбувається щороку, заспокоюють медики. Ну, у нас кожен рік такий же сезонний йде грип. І кожен рік у нас в течение 3 місяців, це регулярно, у нас завжди працює койка в більш насиченому режимі і з перегрузом. Тобто це звичайний сезонний період. Цього тижня у Києві представили цілий законопроєкт про коронавірус. У документі пропонують посилити відповідальність за порушення карантину, розробити алгоритми примусової ізоляції та самоізоляції ймовірних хворих, а також дати можливість людям за необхідності працювати дистанційно. Вперше в історії України запровадили карантин на всій території, але панікувати не треба. Стежте лише за офіційними повідомленнями. Наразі про нові випадки інфікування та смерті від коронавірусу можуть заявляти лише Міністерство охорони здоров'я України, Центр громадського здоров'я та Всесвітня організація охорони здоров'я. За поширенням коронавірусу по Україні можна слідкувати й онлайн. Цього тижня запустили відповідну інтерактивну мапу. Одеса поки значиться на ній зеленим кольором. Ксенія Сітінська, Денис Ларко, підсумки тижня, 7 канал.